Під час чергової сесії Тернопільської міської ради депутати затвердили зміни до бюджету. Станом на 1 січня в загальному фонді міського бюджету були вільні залишки грошей – понад 69 мільйонів гривень. Рішенням сесії розподілили ці гроші наступним чином. Управління освіти та науки отримає більше 17 мільйонів гривень. Вони підуть на харчування в дитсадках, капремонт приміщень, під'їзних шляхів та придбання обладнання. Крім того, майже 3,5 мільйони гривень виділили на поточні видатки, які раніше оплачували благодійними внесками батьки вихованців садків та школярів. Майже 3,5 мільйона гривень виділяється як поточні видатки для дошкільних навчальних закладів і загальноосвітніх шкіл з тою метою, щоб батьків перестали збирати кошти на будь-які мілкі побутові потреби, тобто ми ці кошти виділяємо, і з цього часу буде діяти сувора заборона збору будь-яких коштів з батьків для потреби школ. Управління житлово-комунального господарства отримає майже 25 мільйонів гривень. З них капітально відремонтують дороги, понад 50 дворів та об'єктів благоустрою, а це площа Степана Бандери, бульвари Просвіти та Петлюри. За ці гроші відремонтують міське кладовище на вулиці Бригадній, дім печалі на Миколинецькому кладовищі. Близько 2 мільйонів виділено на програму термомодернізації житлового фонду міста. Управління охорони здоров'я отримує понад 5 мільйонів гривень. Основна сума – більше як 1,5 мільйона – передбачені на виплату заробітної плати медикам та оплату енергоносіїв. Крім того, капітально відремонтують дитячу поліклініку на вулиці Федьковича та придбають обладнання для перинатального центру лікарні номер 2 та дитячої стомат-поліклініки. Відкриють цього року і нову амбулаторію у приміщенні 27-ї школи. Понад 11 мільйонів гривень спрямують на розвиток та ремонт електротранспорту. Мова йде про капітальний ремонт 5 тролейбусів. А ще цього року відкриють нову тролейбусну лінію на вулицях Текстильна Леся Курбаса. Не без грошей залишиться і культура. За 3 мільйони гривень повністю освітять парк національного відродження, відремонтують стадіон в парку Топільче та 2 громадських туалети у парках. 2 мільйони гривень передбачили на будівництво пам'ятника Небесній Сотні та 118 тисяч гривень для капітального ремонту Палацу культури «Пронятин». Тернопільським медикам не вистачає грошей на заробітну плату. Причина у тому, що із держбюджету галузь отримала недостатньо коштів. Заборгованість за лютий – 1 мільйон 290 тисяч гривень. Як пояснюють у міській раді, основна проблема у тому, що Кабінет міністрів виділив на сферу охорони здоров'я Тернополя недостатньо коштів. Вже станом на лютий місяць ті кошти, які виділені державою для фінансування потреб медицини, є недостатніми. Про це неодноразово зверталася і до обласної адміністрації, і до Міністерства фінансів, і до Міністерства охорони здоров'я. На жаль, ми не отримали якоїсь позитивної відповіді, і вже починаючи з лютого місяця виникає заборгованість по оплаті зарплати медичних працівників. Для того, щоб цього не було, ми змушені вже в лютому місяці фінансувати окремо з міського бюджету заробітну плату медичних працівників. Тобто ті кошти, які могли піти на ремонти лікарень чи ремонти дитячих садочків або дворів, вони були спрямовані на виплату заробітної плати медичних працівників. Вже починаючи з лютого ця сума становить більше як 600 тисяч гривень. Тернопільська міська рада виділила гроші на купівлю інсуліну для хворих діабетом. У мерії кажуть, що гроші на ліки повинні були виділяти з державного бюджету. Проте тендерна процедура, яка проводилась Департаментом охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації, у січні 2016 року не відбулась. Відтак, Тернопільська міська комунальна лікарня придбала відповідні препарати для дітей на суму більше як 8 тисяч гривень, а Тернопільська міська рада додатково виділила 100 тисяч гривень. Придбання інсуліну для людей, які хворіють цукровим діабетом, проводиться за кошти державного бюджету. На це виділяються спеціальні кошти по спеціальній програмі. На жаль, цього року обласна адміністрація не змогла провести тендер на закупівлю інсуліну. Люди тривалий час знаходяться без необхідних медичних препаратів. Частково для потреб дітей були закуплені інсулін за рахунок власних коштів міської дитячої комунальної лікарні. Зараз, розуміючи, що є це реальна проблема, ми виділяємо кошти з міського бюджету в розмірі 100 тисяч гривень для того, щоб без тендеру провести закупівлю хоча б мінімальної кількості інсуліну, щоб на перший час задоволити потреби тих, хто цьому найбільше потребують. До того часу, поки все ж таки обласна адміністрація зможе провести тендер і використати державні кошти для потреб тернополян, щоб роздати необхідний інсулін. У Тернополі запрацював інноваційний проект – інтерактивна карта прибирання Тернополя карта.т.ua, на якій нанесено інформацію про відповідальну особу чи організацію, яка відповідає за прибирання певної території у місті та їх контактну інформацію. Якщо будуть нарікання на неналежне прибирання
комунальними службами, ЖЕКами чи об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, і не буде належного реагування по тих телефонах, які їм сьогодні презентують, звертайтеся до нас на цілодобову гарячу лінію 1580. У Тернополі уже функціонує онлайн-карта ремонтів доріг, будинків, садочків, шкіл та інших об'єктів соціального та інфраструктурного призначення. У перші весняні дні працівники установи ОСББ та ЖЕКів спільно вийшли на боротьбу з брудом, що накопичився за зиму в Тернополі. Підтримати цю ініціативу закликають і тернополян. У місті стартував двомісячник благоустрою, який триватиме з 1 березня до 1 травня. Комунальники прибиратимуть двори та вулиці, прибудинкові та прилеглі території, білитимуть дерева, фарбуватимуть огорожі. В даному дворі ми сьогодні робимо що? Ремонтуємо лавки, які ви бачите зараз за мною. Ззаді будинку буде встановлюватися три нові лавки, встановлена вже на цей час нова пісочниця. В інших будинках білиться сходові клітки, чистяться підвали сьогодні по Семененка 2 і Кліша 10, сходова клітка білиться на Семененка 8. От таким чином працює ЖЕК домісячнику. Трошки нам не допомагає погода, ми хотіли вже фарбувати, фарбу ми вже придбали, хочемо трошки прикрасити свої двори. Чекаємо гарного сонечка і думаю, наші двори оживуть. На сьогоднішній день в будинку за адресою проспект Степана Бандери 92 ми проводимо виготовлення нових дошків над входами в під'їзд. Проводиться воно з металопрофілю. Такі дошки вже зроблені на Степана Бандери 96, на Степана Бандери 94, і на після цього будинку плануємо зробити бульвар Даниїла Галицького 1, до Даниїла Галицького 3, Даниїла Галицького 16, ну і в ряді інших будинків. Комунальники просять тернополян не лінуватись і долучатись до спільного прибирання. Окрім цього, впродовж березня-квітня впорядковуватимуть і зелені зони, меморіальні комплекси та міські кладовища. За цей період має бути зроблено підрізка дерев, ремонт дворів, початися ремонт доріг, ремонт і облаштування нових дитячих майданчиків, прибирання прибудинкової території. Я дуже сподіваюся, що до цього активно долучаться мешканці міста Тернополя, працівники суб'єктів господарювання різних форм власності, а також активно будуть брати в цьому участь і мешканці самих будинків. З початком весни Тернопіль не тільки прибиратимуть, а й ремонтуватимуть. Як тільки сприятиме погода, розпочнуть ремонти доріг. Цього ж року заплановано відремонтувати більше 30 покрівель, 50 прибудинкових територій, 17 міжквартальних проїздів та 16 тротуарів. Не без уваги і ремонт фасадів та ліфтів у багатоповерхівках. На це передбачили 1,5 мільйона гривень. Окрім того, ремонтів чекають і кілька великих зон відпочинку. Набережна Става у напрямку пляжу Циганка, бульвари Симона, Петлюри та Просвіти, також паркові зони.